Вже третій рік поспіль до Міжнародного дня захисту дітей благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії організовує масштабний фестиваль дитячої радості «Миру літо». Цього року допомогти в організації свята зголосилися волонтери з усієї області. Майстрині народної творчості, меценати. Всі допомагали, хто чим міг, задля одного – усмішок та щирого сміху дітей. Ми долучилися, ми в оргкомітеті, організаційні питання, тобто це є надважка робота, щоб забезпечити всю організацію свята. Наразі на даному святі залучено багато волонтерів з області, з Мукачева, з Ужгорода багато, з Перечина, з Великого Березного. Приїхали дітки з дитбудинків. Мене запросили, щоб я допомогла підтримати цю акцію. І знаєте, хто вміє малювати, той малює, може малювати на всьому. Немає значення, чи це шкіра, чи це папір. Розпочався захід із привітання директора благодійного фонду отця Мирослава Русина та заступника міського голови Олександра Білака. Останній подарував безкоштовні квитки на дитячу залізницю. Їх долучили до спеціально підготовленої безпрограшної лотереї, яка розігрувалася щогодини між присутніми дітьми. Кожної години будемо розігрувати біля 20 подарунків. Це є переважно настільні ігри, конструктори, лего. І є також проїзд по цьому по залізниці, дитячій залізниці. Отримали смо 50 квитків від міської влади. На фестивалі створили багато локацій різного спрямування – від забав, танців і до навчальної роботи у формі інтерактивних ігор. Зокрема, волонтери громадської організації «Щасливі діти» організували екоторби, які малеча мала нагоду декорувати. Дітей вчили відмовлятися від поліетилену, який шкодить навколишньому середовищу. Як зазначили організатори свята, на фестивалі цікаво буде кожному незалежно від віку, адже все це було передбачено заздалегідь. Є також різні майстер-класи для дітей, є екоторби, орігамі, аквагрим і другі розукрашки, великі розукрашки. Діти будуть мати безліч можливостей проявити себе, свої таланти. На закінчення свята присутні мали нагоду поласувати тортом. Цього року його вага склала 40 кілограмів, тож вистачило його усім.